Почти 150 килограммов янтаря пытался перевезти житель Львовской области через украинско-польскую границу. Микроавтобус остановили для проверки в пункте пропуска Смильница. Пока сотрудники КПП досматривали авто, водитель заметно нервничал. Под обшивкой салона таможенники нашли пакеты с янтарем разного размера. Солнечный камень мужчина вез в Польшу. В основном пакеты были захованы в стелі. В стелі знаходилися також два люки, і під люками знаходилися такі пустоти, в яких якраз знаходився бурштин. І в стелі, і в бокових частинах мікроавтобуса. А ліворуч та праворуч сидінь було знайдено приблизно 17 таких згородків, в яких знаходився цей бурштин.